У вересні минулого року був підписаний меморандум між обласною дитячою лікарнею, департаментом охорони здоров'я, благодійною організацією «Сара» і Пейшським університетом про співпрацю, головним пунктом якого було створення всіх умов для проведення операцій у дітей зі сколіозом. Накінець-то тут, в обласній дитячій лікарні, наші діточки зможуть прооперуватися, їм не треба буде їхати за кордон, їм не треба буде десь шукати можливості, а тут, де вони проживають, в рідному краї, буде їм надана медична допомога. Наша фундація за безпосереднього сприяння Олександра Рофта забезпечила дитячу лікарню необхідним для таких операцій медичним устаткуванням, а також сприяла співпраці між місцевими та угорськими спеціалістами з Пейча. Також ми відправляли лікарів на стажування у Сполучені Штати Америки, де вони вчилися проводити такі хірургічні втручання. Сьогодні закарпатські спеціалісти асистували провідним угорським вертебрологам. Першу в краї операцію з виправлення сколіозу роблять дівчинці. Поспілкуватися з пацієнткою не вдалося. На час приходу знімальної групи вона вже перебувала під наркозом. Лікарі ж відчувають справжні піднесення, адже до подібних операцій на Закарпатті йшли більше 10 років. Входили на стажування і в Сполучені Штати, і в Пейч. Дуже тісна співпраця у нас із Пейшським університетом. Чим ці операції, можу сказати, унікальні? Тим, що вони дуже дороговартісні, як я казав, дуже ризиковані в плані ризику ускладнень. І сьогодні ми підійшли до того часу, що можемо їх розпочати. Фактори, які лікарі з Пейча, ведучі спеціалісти, вертебрологи вчора приїхали, який буде нам допомагати, це Міклош. За кордоном такі операції дуже дороговартісні і для багатьох фінансово непосильні. Відтепер в обласній дитячій лікарні дітям їх робитимуть безкоштовно завдяки благодійній організації «Сара». В Сполучених Штатах, у тому ж Пейчі, більше 20 тисяч доларів коштують. У нас на сьогодні буде для батьків, для нас важливо, щоб ми мали чим працювати. Ми знаємо, але не є з чим усе. Сьогодні ми маємо прекрасні імплантанти, які покриває «Сара» організація. Приємно, що окрім операції, тут же можна пройти реабілітацію, яка є не менш важливою за саме хірургічне втручання. І я повинна сьогодні сказати, що він не тільки поставив обладнання, на мій взгляд, це дуже важливо, на якому будуть сьогодні робити операції, але він і поставив обладнання, зв'язане з реабілітацією, після того, як будуть проведені операції. Тож тепер задля повноцінного лікування проблем сколіозу краянам не треба звертатися у Київ, Харків чи за кордон. Усю необхідну допомогу можна отримати і на Закарпатті.